Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні серед інших тем ми розповімо про таке. З 1 квітня споживачі газу будуть отримувати два рахунки. Свіжий курс валют в нашій таблиці. Усе-таки 4 гривні. З цього тижня в Ужгороді зросла плата за проїзд в громадському транспорті. Відразу два рахунки будуть отримувати споживачі блакитного палива уже з 1 квітня. Перший – за спожиту кількість кубометрів газу, інший – за користування єдиною газотранспортною системою. Також буде введена обов'язкова щомісячна абонплата. Поки що її розмір не встановлений. Далі пряма мова. Приходить вам платіжка 700 гривень. В ці 700 гривень включаються послуги на розподіл природного газу локальними газовими мережами, послуги з транспортування природного газу магістральними газовими мережами, які входять до складу «Укртрансгазу», послуги постачання і вартість газу, як товару. Зараз оця от складова, яка розподіл природного газу мережами локальними, буде, скажімо так, скасована, виділена тільки в абонплату. І якщо, допустимо, ви із тисячі кубічних метрів, які споживають там в приватному будинку, є такі приватні будинки, які споживають по тисячі кубічних метрів, за транспортування газу треба було заплатити порядка 600 гривень, то зараз він оплатить тільки 29, як фіксовану абонплату. Або там 17, або 36, яке приймуть рішення. Але все одно воно буде в рази менше. Порушення строків виплати заробітної плати його найчастіше фіксують працівники Держпраці в Закарпатській області. З 10 лютого були внесені зміни до порядку накладення штрафів. До цього часу діяли три види відповідальності – дисциплінарна, адміністративна та кримінальна. З 1 березня 2016 року передбачена відповідальність у вигляді штрафу для юридичних та фізичних підприємців, які використовують найману працю. За порушення строків виплати заробітної плати та інших виплат понад місяць застосовується штраф у розмірі 4350 гривень за кожного працівника. До цього часу відповідальність за порушення трудового законодавства несли виключно посадові особи підприємств, установ, організацій. Посадові особи. Зараз, з 11 березня, відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України, крім вище зазначеної відповідальності, накладаються штрафні санкції на суб'єкт господарювання, тобто на юридичну особу або фізичну особу-підприємця, який використовує найману працю. Зокрема, вказаною статтею значно посилено відповідальність фінансові санкції за порушення, такі як фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, що ми називаємо трудові нелегали, оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, установлений на підприємстві, та виплати заробітної плати без нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податків. Коротко про важливе. Схвалити відставку міністра інфраструктури України Андрія Пивоварського може лише Верховна Рада України. Про це повідомили в прес-службі Мінінфраструктури. Міністр зараз йде у відпустку на місяць до 15 квітня. Щодо відставки, то його заява є у Верховній Раді з грудня 2016 року. Відтоді нічого не змінилося. І єдиний варіант, як він може піти у відставку, це щоб Верховна Рада проголосувала за його відставку, наголосили у відомстві. Про намір подати у відставку міністр інфраструктури України заявив ще в грудні 2015 року. Проте 4 лютого цього року Пивоварський заявив, що готовий відкликати цю заяву. У 2015 році доходи у сумі, що перевищують 1 мільйон гривень, задекларували 903 українці. Про це повідомили в прес-службі ДФС України. Загальна сума задекларованого ними доходу становить 4,6 мільярда гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб, яку ці особи самостійно визначили до сплату в бюджет – 84,2 мільйона гривень, військового збору – 9,8 мільйона гривень. Як повідомляється, загалом українці подали майже 105 тисяч декларацій про майновий стан і доходи. Найактивніше декларували свої статки жителі Запорізької, Дніпропетровської, Миколаївської та Полтавської областей. Загальна сума задекларованого громадянам доходу становить 8,2 мільярда гривень. Це на 1,1 мільярд або на 15% більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Сума податку на доходи фізичних осіб, визначених громадянами до сплати самостійно у 2016 році, становить 233,7 мільйона гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року вона збільшилася на 54%. Найбільші суми до сплати задекларовано у Києві, Харківській та Дніпропетровській областях. Також, за даними декларації, громадянами задекларовані до сплати 43,3 мільйона гривень військового збору. З початку деклараційної кампанії майже 26 тисяч осіб скористалися правом на отримання податкової знижки. Задекларована сума податку на доходи фізичних осіб, яка підлягає поверненню, 38,3 мільйона гривень. Продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні може розпочатися вже менше, ніж за рік, із 1 січня 2017 року. Саме тоді можуть дозволити продаж землі, яка перебуває у державній власності. А ось громадянам планують дозволити продавати сільськогосподарську землю із 1 січня 2019 року. Про це йдеться в плані дій Кабміну на 2016, пункт 351, що оприлюднений на урядовому порталі. Цього року відповідні відомства мають розробити законопроекти та подати на розгляд Верховної Ради, аби ринок землі запрацював уже на початку наступного року. Нагадаємо, мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення діє в Україні до 1 січня 2017 року. Не унеможливлюємо й того, що його можуть продовжити через недосконалість вітчизняного законодавства про ринок земель. Після зняття мораторію в Україні на продаж землі сільськогосподарського призначення її вартість може бути на рівні польської. Швеція збільшить допомогу Україні на 3,2 мільйона євро. Відповідно, загальна сума допомоги складе 14,5 мільйонів євро. Про це в Твіттер повідомила міністр закордонних справ Швеції Маргот Вальстрем. Важке становище на сході України, де постраждали 3,7 мільйона осіб, де 215 тисяч переміщених дітей. Ми збільшуємо допомогу на 3,2 мільйона євро, збільшуючи загальну суму до 14,5 мільйонів євро, написала Вальстрем. Нагадаємо, Швеція виділила близько 175 тисяч доларів на реформування системи безпеки і оборони України. Уряд Швеції прийняв рішення про виділення 1,5 мільйона шведських крон для надання допомоги в реформуванні системи безпеки і оборони, повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Українські оператори державних лотерей вважають, що чиновники навмисно вбивають їх бізнес непосильними податками і надуманими санкціями, розчищаючи місце для своїх, повідомляє УНН з посиланням на Ukraine Coming Congress. З операторами лотерей згоден ряд юристів і депутатів. Першою причиною гальмування ринку стали нові ставки оподаткування. З 1 січня оператори змушені платити податок з обороту лотерейних компаній – 10%, податок на виграші – всі, навіть мінімальні – 15%, військовий збір – 1,5%, податок на прибуток лотерейних компаній – 18%. При такому тиску оператори змушені йти в тінь або залишати ринок. Крім того, чиновники взялися експлуатувати тему про російське коріння лотерейного бізнесу в Україні. Це дало привід ввести персональні санкції проти операторів. 2 вересня 2015 року РНБО вирішив застосувати обмежувальні заходи відносно лотерейників. Єдине, на що сподівалися українські лотерейники, це законопроект Мінфіну, який передбачає податкове послаблення. Однак податкова реформа провалилася, як і зміни на ринку лотерей. Нагадаємо, державні органи заблокували операторам лотерей можливість сплати податків до Держбюджету України за 15-й рік, погрожуючи при цьому штрафами за несвоєчасне перерахування коштів. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за 26 гривень 35 копійок, продають за 26,99. 1 євро коштує купівля 29 гривень, продаж 30 гривень 1 копійка. 100 угорських форентів купують за 8 гривень 7 копійок, продають за 9 гривень 9 копійок. 10 російських рублів купують за 3 гривні 34 копійки, продають за 3 гривні 38 копійок. Англійський фунт стерлінг, купівля 36,27, продаж 38,13. Польські злоти купують за 6 гривень 47 копійок, продають за 7 гривень. Чеську крону купують за гривню 2 копійки, продають за гривню 16.
Румунська лея коштує купівля 4 гривні, продаж 4 гривні 45 копійок. Нові тарифи, нові правила. З 15 березня проїзд в ужгородських маршрутках коштуватиме 4 гривні. Таке рішення прийняла міська рада на засіданні виконкому 9 березня. Ще одне нововведення – школярі відтепер їздитимуть безкоштовно, що не надто радує водіїв громадського транспорту, адже як саме ідентифікувати школярів – незрозуміло. Про думки перевізників та пасажирів маршруток розкажуть наші журналісти. 8 гривень на день. Відтепер саме стільки витрачатимуть на дорогу ужгородці, які повинні доїжджати на роботу. Дехто із користувачів громадським транспортом обурюється підняттям тарифів. Інші вважають це закономірним явищем, адже зараз дорожчає все. Я знаю, може поміняється. Я би радий. Нехай буде. Так треба, так треба. Я живу за містом, тому стараюсь. За того, що зарплата маленька, я стараюся ходити більше пішки. Багато грошей. Кожен день там, хто далеко, кому добратися далеко, то 8 гривень. Все дорого зараз стало, так що то таке. Головне тільки, щоб пенсіонерам було добре. Рішення про нові тарифи на громадський транспорт прийняли на засіданні виконкому 9 березня. Питання поставили Руба саме перевізники. Мовляв, зараз невигідно перевозити пасажирів за 3 гривні. До того ж, бюджет на 2016 рік викликав і у перевізників, і у пільговиків когнітивний дисонанс. Держава гарантує безкоштовний проїзд пільговикам, але гроші на це не виділяє. Влада пішла їм на зустріч. Тарифи підняли на гривню та виділила компенсацію у розмірі 13 мільйонів гривень. Взамін до категорії пільговиків віднесла школярів. У нас за январь-февраль місяць перевозчики працюють собі в убиток повністю, і вже март почався, 8 марта пройшло. Ні копійки компенсації вони мати не будуть, тому ми просимо включити питання про пересмотр тарифів в на сьогоднішнє рішення ми за засідання ісполкома. Самі ж водії маршруток стверджують, 3 гривень було достатньо. Незважаючи на вигідний для них тариф, нововведеннями не задоволені. Перш за все через те, що ідентифікувати школярів важко, а відмовити у безкоштовному проїзді не мають права. Людей за 3 гривні. Вигідно було. Вигідно? Звісно, вигідно. Може бути тут 10 гривень, а хто їздить безплатно, і так безплатно їздить. Тут ціна ролі не грає, тут треба порядок навести муро і все як має бути. Ну як я приділю 14 йому лет, за конь зайде конь 16-летний, сказав мені 12 лет. І я що йому, як я йому докажу? Як я можу доказати, що йому на самом деле 16, а не 12 лет? Ти шофера в убитки, всі шофера будуть тепер в убитки. Безкоштовним проїздом і надалі користуватимуться пільгові категорії громадян, зокрема ветерани війни, чорнобильці, військовослужбовці, інваліди всіх груп, пенсіонери за віком, сироти та неповнолітні особи із багатодітних сімей. На сьогоднішній день гостро стоїть питання обліку пільговиків, які перевозяться, оскільки за 20 років державою так і не було визначено єдиний механізм обліку пільговиків, які перевозяться. Тому на сьогоднішній день ми проводимо моніторинг. Загалом в Ужгороді проживає 26 тисяч громадян, які мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті та майже 15 тисяч школярів. До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.